16 грудня в Уманському державному педагогічному університеті на традиційну зустріч зібрались закохані в українське слово поетичні миколайчики. У нас в університеті є університетське літературне об'єднання імені Миколи Бажана. Час від часу ми збираємося на такі собі робочі засідання зустрічі, а час від часу, це буває рідше, ми проводимо такі собі вже загальні масові дійства, захоплюючи і більшість авторів, не тільки тих наших ветеранів, так би мовити, поетичних. І цього разу ми вирішили з наближенням Святого Миколая зробити такі собі поетичні миколайчики. Мета, яка тут, звичайно, не пов'язана з фольклором, не пов'язана з самим Святим Миколаєм, просто додати трошки позитиву, додати трошки краси в цей зимовий світ, в цей печальний світ, в цей стражденний світ. І після нього теж зробитися трошки кращими, бо навіть у нас є... Ведучі будуть казати сьогодні вірш Іздрика, який, коли ти говориш, чи навіть мовчиш, чи смієшся сонячно і смачно, я стаю вищим, я стаю кращим, і мене переповнює вдячність. Цей вірш буде сьогодні зацитовано, і якраз мета нашого заходу – стати трошки кращими після цього. Будуть читати автори свої власні вірші, а також будуть читати вірші своїх подруг, друзів, бабусь. А дехто буде наших класиків читати, чим вони не сучасні, чим вони нам не, чому ми маємо їх дискримінувати, якщо хтось почитати хоч Ліну Костенко, улюблений вірш, чи Шевченка. Вікторія до читань вибрала власний вірш, щоправда, назву йому ще не придумала. А Катерина хоч і пише вірші, проте вирішила познайомити слухачів із творчістю подруги. Я лауреат літературної премії імені Федора Мислика. Вибрала цю премію у номінації «Збірка віршів». Давно пишу свої вірші, складаю власні сама. Для мене поезія – це головне, адже це цікаво і це мій стимул писати вірші, розвиватися далі. Її обличчя – кава з молоком, її життя – гірке американо. Тобі її не випити цілком, бо пити все відразу не цікаво. Додай ти цукру, поклади на дно краплинку вічного свого кохання. Вона цінує те твоє добро, яке ти випромінюєш із рання. Люби, лалій, цінуй її життя, бо в її днях не вистачає цукру. Нехай солодкі будуть почуття, і доля хай веде вас довго за руки. Я сьогодні вибрала вірш своєї подруги Тетяни Адельсберг, ну тому що він для мене був дуже близьким, і мені здається, що кожен цьому в цій аудиторії, хто тут зібрався, зможе, так сказати, ну, частинкою себе доторкнутися до цього вірша, тому що ну, він буде зрозумілий кожному, я так думаю. Як ріка тече невпинно, як збираємо зліку поволі, так і час іде беззупинно. Так, ми граємо ролі. Так, ми йдемо повз море, море зла, самоти та брехні. Ми самі ставимось до нього суворо, вина наших бід – ми самі. Так, ми не цінимо друзів, закопуючи в собі любов та віру, а потім тонемо в тузі, перетворюючись на звіра. А так потім хочеться разом, разом бути, творити, жити. Хоча й розумію, що за наказом ти нічого не можеш змінити. Тому хочеться просто сказати, те, що є, тримай, що сили. Ти навчись цей світ просто кохати і цінуй того, хто дає тобі крила. Почитати свої поезії і навіть прозу зібрались майже 40 захоплених словом студентів з УДПУ та інших вишів міста. Учасники поетичних миколайчиків розповіли, що серед їх друзів і знайомих багато молодих людей, які пишуть вірші та прозу. А маленьким подаруночком усім сміливцям, які поділились своєю творчістю, стало поетичне гадання. Кожна сніжинка була із рядками українських класиків, які обов'язково подарують ще більше натхнення. А 16 грудня поетичні миколайчики майже 2 години поспіль дарували свою творчість слухачам.